Середа, 11 січня. Найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Спалах африканської чуми свиней на Миколаївщині. Епіцентр господарства у Доманівському районі. Обережно ожеледиться. Найближчої доби на вулицях Миколаєва буде слизько. Свято для школярів влаштували військовослужбовці. Малеча відпочила у відомчому санаторії на Львівщині. Про ці та інші події далі більш докладно. Отже, відбулось перше в новому році засідання Кабінету міністрів України з завданням номер один для уряду. У 2017 році прем'єр-міністр України Володимир Гройсман назвав поліпшення ситуації в державі та покращення життя громадян. Серед пріоритетів Кабмін повинен працювати так, щоб забезпечити належний рівень життя громадян. Для цього, за словами глави уряду, вже ухвалено низку рішень. Одне з ключових завдань на 2017 рік – це вищі заробітні плати для українців. І той крок, який ми зробили з 2017 року і підвищили вдвічі мінімальну заробітну плату від 1600 гривень до 3200 – це перші кроки, які ми робимо для відновлення справедливості по відношенню до працюючих громадян України. Також було збільшено єдиний тарифний розряд, який є основою для нарахування заробітної плати в бюджетній сфері. Із 1 січня він дорівнює 1600 гривень. Прокоментував прем'єр-міністр і критику в бік підвищення зарплат. На превеликий жаль, те, що я бачу, що деякі колеги, якщо можна їх так назвати, критикують підвищення заробітної плати вдвічі. З 1600 до 3200. У мене питання. Совість є в цих людей? Як можна критикувати те, що дає можливість людям врешті-решт розпочати отримувати заробітну плату, яка наближатись буде до необхідних розмірів? Заперечив глава уряду чутки, що виникли навколо підвищення мінімальної заробітної плати. Я чую ще й міфи якісь там розпускають щодо мінімальної заробітної плати. Я наголошую, що уряд прийняв рішення, парламент підтримав це рішення. Ініціатива про підвищення заробітної плати була абсолютно свідомою. І я хочу запевнити, що я доб'юсь того, що кожен працедавець буде належним чином оцінювати роботу найманого працівника. Прем'єр-міністр закликав міністерство тримати пріоритет вищих заробітних плат для українців у фокусі уваги протягом 2017 року. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тримати зв'язок із очільником області стало простіше. Відсьогодні почала працювати гаряча лінія голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Який номер гарячої лінії знають наші кореспонденти? На своїй сторінці у Фейсбуці Олексій Савченко написав, що відкриття гарячої лінії – це можливість для громадян Миколаївщини вирішувати нагальні проблеми. А для команди губернатора – це можливість відслідковувати роботу органів влади та робити певні висновки і вживати відповідних заходів. Також очільник області зазначив, що робиться це на благо громадян. Звертатись на гарячу лінію голови облдержадміністрації можна за телефоном 0800 502 191. Тим часом на Миколаївщині знову зафіксували спалах африканської чуми свиней. Цього разу епіцентром стало одне з господарств села Прибужжя, що у Доманівському районі. На початку року в господарстві імені Суворова на свинофермі зафіксували раптову загибель свиней. Вже 6 січня спеціалісти ветеринарної медицини Доманівського району відібрали для дослідження матеріал від свиноматок та поросят віком від 4 до 8 місяців. Частину відправили до Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи, де вже наступного дня поставили діагноз – африканська чума свиней. На сьогодні визначено осередок – село Прибужжя, навколо якого встановлено зону карантину радіусом 3 кілометри. У самому господарстві проводяться ліквідаційні та локалізаційні заходи з недопущення розповсюдження африканської чуми свиней. Нагадаємо, перші спалахи епідемії африканської чуми свиней у Миколаївській області були зафіксовані 28 червня 2016 року. І за останні півроку хвороба охопила 8 районів. На Доманівщині перші офіційні спалахи чуми зафіксували наприкінці листопада. Хоча, за словами місцевих жителів, районна влада 2 місяці приховувала спалах епідемії. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини.
Знайти роботу за допомогою мультфільму в рамках соціального проєкту «Кар'єра поколінь» в Миколаївському обласному центрі зайнятості для тимчасово безробітних клієнтів демонструють розважально-освітній мультсеріал «Пошук роботи». Далі докладніше розкаже про це Наталя Забазнова. Мультсеріал висвітлює найбільш розповсюджені проблеми, з якими стикаються люди, котрі знаходяться в пошуку роботи. У доступній та кумедній формі автори мультфільму розповідають про основи складання резюме, підготовку до співбесіди та правила поведінки під час спілкування з роботодавцем. Ми знаємо, що якщо людина йде на співбесіду, її відмовили раз, її відмовили два, потім в неї, можливо, в деяких людей занижується самооцінка, в них виникає депресія, і для того ми розробляємо нові підходи для того, щоб людям допомогти і підтримати в цих ситуаціях. Із запланованих 24 серій вже створили 6. Головний герой серіалу – Степан Овальченко – шукає роботу своєї мрії. Під час пошуку Степан стикається з різними життєвими ситуаціями. За 6 серій персонаж вже дізнався, на які основні 3 запитання треба собі відповісти, аби правильно розпочати пошук. А саме, що ти любиш робити, що в тебе виходить добре і чи можуть тобі за це платити гроші. Згадай, про що ти можеш говорити годинами, що ти можеш робити за гроші і безкоштовно, однаково добре. З яких питань у тебе найчастіше просять поради або просять допомоги? Це актуально, тому що так легше запам'ятається інформація. Я по спеціальності психолог, я знаю, що такі візуальні картинки краще відкладуються в голові, ніж просто звична лекція. И поэтому вот такое нововведение полезно для нашего государства. Анімаційний серіал «Пошук роботи» можна знайти в мережі у вільному доступі. Переглянути його мають змогу навіть ті, хто не відвідує семінари у Центрі зайнятості. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А ось цікавий спосіб підзаробити винайшов миколаївський Остап Бендер. Раніше неодноразово засуджений чоловік двічі вкрав золоті прикраси у своєї співмешканки та здавав їх до ломбарду. Зловмисник пояснив свої дії тим, що таким чином бажав зробити свій чоловічий внесок у домашній бюджет. До Вітовського відділення корабельного відділу поліції звернулася 38-річна місцева мешканка, яка повідомила, що її обікрали, зникли золоті вироби. Та трохи згодом знайшла квитанції з ломбарду у свого співмешканця. Правоохоронці встановили місце знаходження зловмисника, який на той час вже мешкав з іншою жінкою у місті Очаків. Сварився з жінкою, став золото ломбард, не встиг забрати. Кольцо – два. Цепочка, сережки. Потім розтворилися, я просто уїхав, не встиг забрати. От і вся історія. Йому оголошено підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка. Скоївши крадіжку прикрас аж двічі, зловмисник, який, до речі, має непогашену судимість за скоєння аналогічного злочину, може отримати покарання від арешту до позбавлення волі на строк до 5 років. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитись новини ми продовжуємо. Перша хвиля негоди принесла до Миколаєва багато снігу, черги за продуктами першої необхідності, а також закриття під'їзних шляхів до міста. Наші кореспонденти вирішили поцікавитись в департаменті житлово-комунального господарства, як відбувається вивіз сміття на звалище перекритими засніженими дорогами. В минулому році питання вивозу та утилізації твердих відходів не сходило зі сторінок друкарських видань та телеекранів. Влітку сміття то не встигали вивозити, то воно горіло на звалищах, то смерділо на вулицях міста. Яка ж ситуація склалась взимку та ще й в період, коли місто завалило снігом? По виїздам на свалку у нас не було установки траси. Нам не треба було, як звичайно, минулого року пробиватися з допомогою військової техніки там, на танках на свалку твердобитових відходів. В цьому році постійно моніторилась дорога на свалку, і в випадку появления каких-то участков, где появлялись переметы, либо большой уже участок, туда шла снегоуборочная техника для того, чтобы зачистить эту дорогу.
Раніше, окрім снігових заметів, вивозу відходів заважали і великі габарити та тонаж сміттєвозів, які за умови непогоди нерідко просто не могли під'їхати до сміттєвих контейнерів. В цьому році вантажівки замінили на більш маневрені, що в свою чергу принесло свої результати. Збоїв у вивозі твердобитових відходів, як такого масового явлення, не произошло. Єдині якісь там моменти були, але вони, в принципі, дуже оперативно отрабатувались. Щоб здолати стихію з мінімальними незручностями та не допустити інших неприємних наслідків негоди, комунальники закликають жителів міста до співпраці, хоча б мінімальної, адже якість та швидкість прибирання засніжених доріг та тротуарів залежить і від самих городян. Ми і інші підрядчики, які займаються чисткою доріг, не можуть зробити це ефективно, якщо вдоль доріг знаходяться припарковані автомобілі. В этом случае эти сегменты будут оставляться, объезжаться, и потом сами люди будут получать плохую ситуацию на дороге. В цілому комунальники відмічають, що завдяки злагодженій роботі активістів, підрядників та інших небайдужих людей та організацій для боротьби з першою хвилою негоди була застосована не вся наявна техніка. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Обережна желедиця. Синоптики попереджають миколаївців про желедицю на дорогах протягом доби. Прогнозують коливання температури та мокрий сніг. За прогнозом Миколаївського обласного центру з гідрометеорології на території області та Миколаєва очікується вдень сніг подекуди мокрий, на дорогах ожеледиця. Вночі та вранці прогнозують місцями туман. Вітер східний 9-14 метрів на секунду. Температурні показники сягатимуть вночі 6-11 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. Миколаївські рятувальники та сили цивільного захисту для недопущення надзвичайних подій перебувають у посиленому режимі несення служби. Рятувальники просять бути на вулицях уважними, оскільки при ожеледиці можливі падіння з подальшим травмуванням, переламами, вивихами. Людям похилого віку та вагітним жінкам у слизькі дні радять не виходити з помешкань. Також варто обмежити користування власним транспортом, уникати тривалого перебування на вулиці та не виходити на водні об'єкти та лід. В екстрених ситуаціях телефонуйте за номером 101. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники навчали шанувальників зимової риболовлі правилам безпечної поведінки на льоду. Бесіди вели на міському пляжі «Стрілка». Десінесівці підходили до всіх, хто вирішив прогулятися берегом і вийти на кригу. Адже небезпека чатує на кожному кроці. Тонка крига, падіння, внаслідок якого можна сильно травмуватись. Тому рекомендації, як себе поводити в разі, коли лід тріскає, або коли падаєш, не були зайвими. Спокійствие, не втеряться. Руки ширині плеч, розложилися, з собою стану носити либо же гвоздик, либо же якийсь ножик, щоб зацепитися і спокійно вже вилізти. Одним з елементів профілактичного заходу стала демонстрація порятунку людей на льоду з допомогою катеру на повітряній подушці «Торнадо Ховеркрофт». Рятувальники розповіли про основні характеристики даної техніки та продемонстрували її в дії. Катер вже зарекомендував себе як надійний помічник та дієва техніка у справі порятунку людей на водних об'єктах. Також співробітниками аварійно-рятувального загону спеціальне призначення на повітряній подушці «Торнадо» було здійснено рейд по пляжу, проінструктовано рибалок, роздано їм інформаційні листівки про поводження, про правила поводження на льоді. Велика швидкість, всюдихідність та інші характеристики плавзасобу дозволяють використовувати його майже за будь-яких погодних умов, швидко діставатися до місця події. Загалом протягом заходу було охоплено близько 50 осіб, які отримали багато корисної та цікавої інформації. А на згадку про зустріч співробітники служби порятунку подарували всім відвідувачам зимової річки інформаційно-просвітницькі листівки, буклети. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Очікувати громадський транспорт з комфортом вже реально. Тепер це можливо у місті Дніпро. Так, там з'явилися перші зупинки, на котрих можна зігрітися, підзарядитися та вийти в мережу. Поки що тільки дві, але початок покладений. Сучасні зупинки оснащені безкоштовним Wi-Fi, пунктом для підзарядки смартфонів та лампами УФО. В майбутньому зупинки обладнають тривожною кнопкою для виклику поліції. Достаточно ефективно работает, то есть, ну, я вызвал полицию, там, приехали через 2,5 минуты. Поэтому этот вариант уже обсуждается и с руководством полиции города, поэтому, я думаю, мы сможем также установить эти кнопки. У
планах вимостити підлогу нових зупинок тактильною плиткою, щоб людям зі слабким зором та сліпим було легше орієнтуватися. Всього міська рада обіцяє встановити близько сотні новітніх зупиночних комплексів. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. І морозна погода ще не привід сидіти вдома. Заповзятливі скандинави, які звикли до холодів, знайшли спосіб, як цікаво провести час. Так винахідливий фін зробив карусель прямо на поверхні замерзлого ставка. За допомогою звичайного мотора від човна він перетворив крижане коло у рухому платформу для розваг на свіжому повітрі. Олена Спірігова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни. Один український військовослужбовець загинув, двоє поранені та один травмований. 49 обстрілів. Так минула доба на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують обстріли наших позицій на всіх напрямках, порушуючи мінські домовленості. Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському з мінометів окупанти вели вогонь по Талаківці та Водяному. З гранатометів різних калібрів – по Мар'їнці, Водяному, Талаківці, Гнутовому та Широкиному. Стрілецької зброї по Павлополю, Широкиному та Новотроїцькому. Також по Новотроїцькому вогонь вів снайпер, а по Широкиному – БМП противника. В районі Тарамчука відбулось бойове зіткнення. Напад відбито. На Луганському напрямку по Новозванівці вели вогонь з мінометів та протитанкових керованих ракетних комплексів. По Троїцькому – з гранатометів. На Донецькому напрямку – з мінометів різних калібрів по наших позиціях в районі Верхньоторецького, Авдіївки, Крутої Балки, Опитного, Луганського та Зайцевого. По Опитному вогонь вела й БМП противника. Загалом відбулося 49 обстрілів. Серед наших військових двоє поранених, один травмований. Один військовий загинув. І впродовж військової тематики 28-ма окрема механізована бригада Збройних сил України відновлює техніку та озброєння. Військовослужбовці нещодавно повернулися з зони проведення антитерористичної операції. Після нетривалого перепочинку вони наводять лад на бойових машинах. Повернувшись на Одещину із зони АТО, військовослужбовці 28-ї окремої механізованої бригади зосередились на відновленні штатної бойової техніки та озброєння. Після повернення з зони АТО треба було техніку встановити, так як за 2,5 роки не було ні інструментів, ні деталі, ні запчасті, нічого не було. І помити за 2,5 роки, привезти техніку, тому наша техніка вже встановлена, покрашена, бойової готовності готова. І в будь-який момент ми можемо виїхати в зону АТО. До ремонту залучається максимальна кількість особового складу. Проте найбільше роботи у фахівців ремонтних підрозділів автомобільної та бронетанкової служби бригади. Розслаблятися не приходиться, часу мало. Постійно, кожну хвилину використовуємо для відновлення техніки і боєготовності частини. Ремонту багато, тому ремонтуємо техніку і інші матеріальні засоби. Іноді складається враження, що в пункті постійної дислокації є можливість і розслабитись, і побайдикувати, але це не так. Коли з'являється вільна хвилина, то вона використовується бійцями наших підрозділів тільки задля того, щоб знову стати до строю. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосайченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення. І поки одні військовослужбовці наводять лад на своїх бойових машинах, інші дарують бахмутським школярам веселі свята. Діти отримали змогу безкоштовно відпочити в Трускавецькому військовому санаторії. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Діти з Бахмутської школи-інтернату отримали чудовий подарунок до Різдва Христового від Міністерства оборони України. 10 дітлахів провели дивовижний тиждень у мальовничих Карпатах. Школярів зі Східної України гостинно прийняв Трускавецький військовий санаторій. Кожному з них важко. І діти попали на екскурсію до Міністерства оборони, де їх і запросили саме сюди, Степан Тимофійович. Тепер ми сьогодні приїхали і відпочиваємо з дітьми. У санаторії донбаських дітей безкоштовно оздоровили та підлікували. На них також чекала насичена програма відпочинку, екскурсії музеями та старовинними фортецями, вистави у драмтеатрах. Гуляємо,
Вчера были в кафе «Мастерня шоколада». Понравилось? Я тебе да. На боулинг? А, да, на боулинг ходили. А, боулинг, да. Боулинг играли. У місцевому дельфінарії, де сьогодні допомагають відновлюватися воїнам АТО, спеціально для бахмутських гостей влаштували окреме шоу. Щирий дитячий сміх, радість та приємні спогади – це найголовніший подарунок, вважають військові. І саме такі доброчинні заходи сприяють тому, що дітлахи, які пережили тяжкі часи, розуміють – у нас одна батьківщина – гостинна і прекрасна. Дуже хороші дітки, дітки, які хочуть спілкуватися, в них очі, а як то у вас, а як у вас то, а у нас такого немає. Ну просто, ну дійсно, от, вони самі собі, хоч маленькі, молоді, але вони порівнюють, які у них там відношення, як у них там ставлено до того всього, і як тут у нас. У вас свята буде, а у вас буде куліж, а у вас це, да, буде куліж, буде, буде свічечка, буде вам все зробити так, як має бути. А у нас такого немає, вони то дивуються, чому у них такого немає. От таких людей, таких спілкування, таких чим більше. Це буде перероджувати, це буде просто давати іншу свідомість. І я думаю, з тих дітей, які є, пару чоловік, які вони то запам'ятають на все життя. А щоб це Різдво не забувалося, колектив санаторію підготував малим гостям подарунки. Кожен хлопець отримав іменну карпатську вишиванку ручної роботи. Мар'яна Маркевич, Олексій Мазурін, Військове телебачення. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, середа 11 січня, завтра будуть вже інші новини. А я бажаю вам бути обережними на дорогах та берегти одне одного. До побачення.